Стіни Софії Київської декоровані фресками, розписи мінеральними фарбами по вологому тиньку. Фрески, що збереглися в Софійському соборі, датуються 11 століттям. Вони були виконані під час будівництва собору. Цікаво, що кілька століть давньоруські фрески були сховані під чаром вапна та олійних фарб і виявлені лише 50 років тому. Це стало взагалі сенсацією світового рівня. Реставратори взялися відновлювати унікальні настільні малюнки, які є справжнім посланням з далекого минулого. На фресках змальовувалися не лише релігійні сюжети, але й світські важливі події часи Київської Русі. Сцени візантійського придворного життя, полювання, змагання на іпподромі. Фрески збереглися в усіх древніх приміщеннях собору. В першу чергу на стінах центрального підбанного простору – євангелійські сцени, які розповідають про діяння і жертву Христа, про поширення християнського віровчення, такі як розп'яття, зішестя Христа в пекло, уявлення Христа жона-мироносицям, увірування хами, зішестя Святого Духа. Навпроти головного вітера на трьох стінах був зображений княжий сімейний портрет засновника Софії Київської. Це класична версія, на фресках було зображено родину князя Ярослава. За іншою версією, фрески зображені родину князя Володимира. І саме він тримає модель храму, який є десятиною церкви, а не Софією. В такому випадку Ярослав зображений четвертим зліва, як син князя. Центральна фігура, що зображає Володимира, з мечем і скіпетром, за цією версією була домальована в 17 столітті під час реставрації. Але, на жаль, бачите, там зовсім пусто, вона зовсім не збереглася. Ця фреска має значення і могутність київської княжої влади для всього тогочасного світу. Вся ця фреска повністю не вціліла. Не тільки Володимир не вцілів, а також і інші елементи не вціліли до наших днів. Але збереглися лише бічні фрагменти з дітьми князя, які прямо от йдуть свічками до Христа, до Богородиці. На південній стіні збереглися 4 постаті. На північній стіні збереглися лише 2 маленькі постаті. Взагалі тут не вистачає стіни з мармуровою панелью та престолом, до якого йде вся княжа процесія. За Володимиром і Ярославом йде Борис і його дружина, а закінчує з цього боку процесію наймолодший син Гліб. З іншого боку, першою йде княгиня Анна, дружина Володимира. Після неї йдуть доньки Феофана, Ярослава, Марія Добруніга та Агата. Всі цілий фрагмент фресок, що зображали княжу родини. Під час пізньої реставрації 19 століття фігури були відозмінені на святих Віру, Надію, Любов і Софію з перемалюванням голів. Домалювали хустки, білі ніби та написи. На той час оригінальні голови, ймовірно, вже було не видно. Але зі збереженням вигляду княжого одягу. Копія замальовки фресок з княжа родини 1651 року Абрагама. Оригінал вище є всецілим фрагментом, що був відозмінений подальшою реставрацією. Зображення київської княжої родини було найбільшим з усіх зображень відомих родин Візантії. У сходових вежах, що ведуть до княжих хори, зберігся унікальний палацовий цикл світських фрес. Тут представлені сцени візантійського придворного життя, змагання на Константинопольському подромі, музики, акробати, мисливські сюжети, полювання на ведмедя, боротьба ячених, полювання на вепра. Деякі дослідники в цих фресках вбачають ритуальний зміст. Наприклад, вважають, що здобуття мисливцем ведмедиці означає укладення шлюбу. Найважливіші фрески веж мали політичне значення. Саме укладення династичного шлюбу князем Володимиром і візантійською царівною Анною наприкінці X століття привело до хрещення Росії. На інших вежах, які ведуться до жіночих горищ, ілюструється коронаційний вхід Анни в весільному покривалі під вінцем. Фрески веж – унікальна пам'ятка середньовічного монументального мистецтва і важливе історичне джерело, що свідчить про культурні зв'язки Київської Русі та Візантії. Звертає на себе увагу розпис, що зберігся в колишній хрестильній собор, зокрема фрескова композиція 11 століття – 40 севастійських мучеників. Не знаю, наскільки вам їх видно, мені навіть тут їх погано видно, але сподіваюся, хоч щось видно. Хрестильне приміщення стало на межі 11-12 сторіч, коли в арку галереї було будовано апсиду. Фрески апсиди хрещення і постаті святителів відбувають стилістичні особливості монументального мистецтва того часу. У бокових вівтарях жертовнику діякони відбувалися цикли фрескових композицій, що розповідають про Діву Марію, вівтар Іакима та Анни, і про діяння апостола Петра, вівтар Петра і
Павла. Розпис Південного Вівтаря Михайлівського присвячений Архангелу Михаїлу, який вважається на Русі покровителем Києва і князівської дружини. Архангел Михаїл був також особистим патроном князя Володимира. Фрески крайнього північного вівтаря оповідають про святого Георгія, духовного патрона князя Ярослава Мудрого. Ці два вівтаря зроблені на честь покровителів будівництва Софії Київської. Великий інтерес викликає цикл фрескового розпису, що зберігся на хорах. Це сюжети зустріч Авраама трьох подорожніх, гостинність Авраама, жертвоприношення Ісаака, три отроки в печі огненні, тайна вечеря, чуди в Кані Галілейській тощо. Крім великих оповідальних сцен, стінопис Софії містить понад 500 зображень окремих святих. Тут привертають увагу одухотворені образи святителя Миколая Чудотворця, цілителя Пантелеймона, святих воїнів, мучеників. Прикметною рисою фрескового живопису собору є наявність у ньому величезної кількості святих жон, що може пояснюватись ролью княгині Анни як засновниці Софії опід з її чоловіком Володимиром. Жіночі персонажі фігурують у західній частині храму, де в давнину розміщувалися жінки. Серед зображень святих жон зустрічаються рідкісні за глибиною образи. Окрему увагу дослідників та відвідувачів собору привертають графіті – написи, які залишали священники та миряни на стінах храму. Вони зроблені не лише кирилицею, але й глаголицею. Тематика графіті абсолютно різна від фіксації якихось дуже важливих подій історичного значення, як, наприклад, запис про купівлю дружиною там Всеволода Ольговича Буянова землі, до зізнань у коханні та якихось там прокльонів. Козьма злодій, бо вкрав м'ясо. На цьому графіті записано про смерть Ярослава Мудрого 20 лютого 1054 року. Можливо, навіть сам Володимир Мономах рував або писав тут графіті. «Господи, допоможи рабу твоєму Василеві». Мені сподобалося графіті Каяття, яке написано в 11 або 12 столітті, де розповідається, що під час посту хлопець з'їв порося. Уявляєте, яка в нього була совість. Також тут була майстерня переписувачів і вчили грамоті. Тут можна, наприклад, побачити абетку. Можливо, Нестор Літописець тут теж щось писав. Це дуже цікаво, як вони так переписувалися. Настінні написи Софіївського собору є свідченням великого, високого рівня писемності в часи Київської Русі. І не лише серед вельмож та духовенств, а й пересічних киян. Також вони дають уявлення про мову, якою розмовляли русичі, що дуже відрізнялося від книжкової церковнослов'янської. Для розпису Софії характерна чіткість композиції, виразність образів, барвистість, органічний зв'язок з архітектурою. Весь ансамбль стінопису Софії Київської за своїм змістом був підпорядкований єдиному задуму, корінненню недавно прийнятого християнського віровчення і утвердженню феодальної влади. Разом з тим розпис головного собору держави повинен був показати велич Русі, її міжнародне визнання, роль Київського князівського дому в політичному житті Європи. Значне місце в розписах собору займають орнаменти. Вони обрамовують віконні та дверні прорізі, підкреслюють лінії арок і склепінь, бігають пилонами і стовпами, панелею проходять понад підлогою. До речі, дуже навіть непогано. Художники-монументалісти суворо дотримувалися візантійських канонів, побудові і ієрархічної структури розпису. Вони одночасно звеличували церкву небесну ж земну. Непогано вони тут все звеличили, я б сказала. Серйозно, це прямо ж трохи дивно бачити настільки древні фрески. Я думаю, що було б класно, якби тут міг побувати кожен українець. І взагалі всі люди, тому що вони неймовірні. Я точно можу до сюди приходити дуже багато разів і приводити всіх друзів. Це точно. Так, я продовжу далі дивитися. А ви давайте. Перший день.